Українки. Сьогодні Європейський Союз оголосив перші деталі нового 7-го санкційного пакету, який готується проти Російської Федерації, і завдання українських дипломатів зробити все для посилення цього пакету. Вже почалося встановлення усіх винних, причетних до удару по Вінниці, і на національному рівні, і на міжнародному рівні ми зробимо все, щоб абсолютно усі російські вбивці відповідали за скоєне. Загалом за медичною допомогою звернулось майже 200 людей. 4 людини наразі в критичному стані, на жаль. У списку зниклих безвісті досі 4 громадян. На місці робиться все. Все, щоб з'ясувати їхню долю. Список загиблих станом на цей час не змінився. 23 людини. Сполучені Штати Америки готують оборонний бюджет на новий фінансовий рік з додатковою допомогою для України. Зокрема, йдеться і про розширення можливостей нашої військової авіації. Ця та інша американська допомога для нашої держави значно посилить наш оборонний потенціал. Окупанти усвідомлюють, що ми поступово стаємо сильніше, і мета їхнього терору дуже проста. Тиснути на нас з вами, тиснути на наше суспільство, залякувати людей, наносити максимальну шкоду українським містам, поки російські терористи ще здатні це робити. Тому я прошу вас, дуже прошу, в котрий раз, будь ласка, не ігноруйте зараз сигнали повітряної тривоги.